Загальний настрій російської пропаганди, знаєте, він такий дуже дивний дещо. І на нього звернули увагу на днях німецьке, одне з, ну, з провідних німецьких телеканалів. І от що цікаво, це настільки їх спостереження якось так, ну, заторкнуло, навіть, може, там збурило російських пропагандистів, що вони в себе навіть це показали в програмі. От я хочу, щоб ви також подивилися, і потім про нього більш докладно дещо розкажу. Так що давайте подивимося спочатку. Война России против Украины, о которой мы тут постоянно говорим и переживаем, удивительным образом отсутствует в самой России. Ирина хочет, чтобы ее сыновья в будущем пошли в армию. По ее словам, Россия сейчас переживает мирные времена, кроме военной операции на Украине. Как бы там ни было, Украина нам не враг. Но почему-то сложилась такая ситуация, что что-то не поделили. Воздушно-десантные войска России очень весело отмечают свой праздник. Как видно, жестокая борьба на Украине не портит настроение. Оно праздничное. Моя жена с Украины, поэтому это очень близко и больно для нас. Но я еще раз говорю, там не воюют с украинским народом. Там происходит специальная военная операция против украинского режима. Против украинского режима. Это официальный нарратив, который постоянно повторяет Путин. Значительная часть населения верит в эти нарративы, поэтому не обращает внимания на войну, игнорируют эту тему и наслаждаются летом. То, что российские солдаты воюют на Украине, кажется, не играет роли в повседневной жизни Москвы и России. Россияне демонстрируют спокойствие и легкую непринужденность в то время, как государственное руководство разрушает соседнюю страну и соглашается жить под санкциями. То ли удобное незнание правды или тревожность. Тревожные ожидания. Но пока на Украине продолжаются бои, в столице России люди решили отдаться воле случая и жить, как решит судьба. Согласитесь, довольно поразительный взгляд России на мир. Здесь показывали изумленных немецких журналистов, которые поражались, как мы празднуем здесь наши важные праздники общенародные. Ну, естественно, что поражаются. Что у них там в Германии, либо в Европе? Либо гей-парады, либо трансгендеры маршируют. А в России отмечают день ВДВ, в России отмечают день ВМФ. Ну и немцы, естественно, тянутся к здоровому. Хотя изумляются. Ну, це дуже така характерна штука, тому що, ну, треба сказати, що у німців взагалі зібратися і щось відсвяткувати, це приблизно відбувається у них раз на тиждень, тобто по суботам. Тому тут називається ще з чим порівнювати. Але справа не в тому. Справа в тому, що німці, от бачите, німецьке телебачення просто дуже здивувало, що росіяни живуть так, ніби їх країна взагалі не є у стані війни ні з ким. Що вони відгороджуються від реальності. І, ну, там жінка, яка каже, от, хочу, щоб діти пішли в армію, ну, тому що ми ж мирна країна, і взагалі їм нічого не загрожує. Це при тому, що маса російських солдатів постійно гине на війнах. І це відбувається, треба сказати, не тільки зараз. Це відбувається, ну, всі останні 30 років. У них постійно, нон-стоп, відбуваються якісь війни. І дійсно, це вражає, тому що, якщо казати серйозно, це взагалі така, знаєте, головна шизофренічна взагалі мотив російської, головний шизофренічний мотив російської пропаганди. Тому що одночасно третину всього, що вони показують, всіх новин, займає війна. Це там літаки літають, артилерія б'є, щось відбувається, хтось кудись наступає. І паралельно таке враження, що вони все роблять, щоб представити ситуацію так, ніби російське населення до цього не має жодного стосунку. І в результаті російське населення дійсно так і живе. І це, ну, дійсно дуже дивний мотив, але який треба завжди тримати, ну, в голові, коли ми говоримо взагалі про Росію, говоримо про якісь реакції росіян, якісь речі. Це з одного боку. З іншого боку, це, знаєте, от друга частина цього відео, коли вони не тільки не розуміють, що саме викликає оце здивування, вони взагалі, знаєте, закуклюються і просто відсуваються від всього світу, розповідаючи, що а у нас тут от щось от таке прям несподіване. Таке гарне і дуже позитивне, а в усьому світі щось дуже погане. І це також є
от таким основним мотивом, який постійно присутній в російській пропаганді. Більш то, здається, що це не просто пропагандистський наратив, а це, знаєте, такий символ віри. От так, ніби ми маємо справу з релігійною сектою, і в цій релігійній секті, щоб показати, що ти свій і ти в ній перебуваєш, треба обов'язково сказати, що от у нас все отак, от ми такі прям, все у нас прекрасно, нічого на нас не впливає, світ на нас не впливає, а от в світі все не так. І от, ну, якщо подивитися на тих зрадників, які там перебігли на бік Росії і стали на службу до них, вони також постійно транслюють цей символ віри з російських телеканалів, як от, наприклад, там Кирило Стримоусов, який зараз є одним з таких гауляйтерів на півдні України. От подивіться, що він говорить, і це, ну, також достатньо цікаво. Ольга, я не переживаю за санкции. Я в своей жизни провел 3 года в Соединенных Штатах Америки. Примерно знаю, что это за страна. И, честно говоря, очень четко вспоминаю слова как раз вот одного из героев фильма Балабанова. Я остаюсь, я буду здесь жить в наручниках. Поэтому не воспринимаю США как страну, которая может каким-то образом быть мне полезна. Более того, не приемлю на самом деле вот эту вот демократию, которая пахнет ложью, разрухой и отсутствием понимания, что такое институт семьи, что такое естественное отношение человека к человеку. Ми вже це насправді все бачили в Радянському Союзі, якщо так серйозно. Оці всі не переживаю за санкції, знаєте, буду вже здесь жити в наручниках. Чого в наручниках, я не зрозуміла. Так прекрасно жити. Якщо так прекрасно жити, чого в наручниках? Отак. Але от така, знаєте, такий шизофренічний стан. Тобто, і це не переживання за санкції, з іншого боку, постійно, знаєш, транслюється в Росії таке, що от, а от Захід має там загинути через те, що вони ввели проти нас санкції. Це також створює абсолютно, ну, таку перевернуту і якусь спотворену картину світу. Тобто, от Захід загнеться. От ви прямо, ну, це можете постійно кожен день чути з російського телевізора, як от, наприклад, в цьому фрагменті. Впереди холодная и голодная зима. Вот они там устраивают общественные туалеты для мужчин и женщин. А впереди, может быть, придется устраивать и бани. Полный регресс. Отсутствие каких-то элементарных планов на будущее. Загибаются, деградируют. И бешено шлют нам проклятие по поводу того, что мы не просто не сдаемся, а выстраиваем альтернативные союзы. Судьба Европы печальна. Плюс новые потоки нелегалов, беженцев из Северной Африки, с Ближнего Востока. Они взбодрят Европу, которая добровольно сегодня, как наркоман, может быть, снижает потребление газа, готовит себя к новым и новым лишениям. Все це, знаєте, вже було насправді в світі приблизно в 70-ті роки, коли Захід підтримував незалежність Ізраїлю і країни, ну, виробники нафти на Близькому Сході вирішили воювати з Заходом. Ну, нічим це не закінчилось. Ізраїль існує. Країни ці, які тоді там підвищували ціни, продовжують все одно орієнтуватися в своїх продажах, в своїх там, все це все одно на Захід відбувається, тому що, ну, нема великої альтернативи. Ну, всі ці розмови, вони вже були. Але, ну, тим не менше, так воно виглядає. І взагалі те, що зараз продукує російська пропаганда, це, знаєте, таке спроба представити себе як таку альтернативу західному світу. При цьому ніби вони є якимись прям захисниками всього іншого, поневоленого, ніби як частини світу. Тобто це звучить так. Просто что-то разнежились, просто решили, что должно быть общество такого всеобщего благоденствия, что все хорошо там. А рассказать кому-нибудь на Востоке. А вы знаете, оказывается, что мир жил хорошо. Я представляю, как посмотрит на этого человека там жители Ирака, Афганистана, Сирии, Йемена и скажет: серьезно? Что, хорошо жили? Точно, да? А определите, пожалуйста, что такое хорошо?
Ну так, просто чтобы понять, что в вашем представлении хорошо. Или поехать куда-нибудь в Африку и сказать, вы хорошо живете? Они так посмотрят и скажут, а формулировка, вот слово вообще «хорошо» существует? Хорошо это, когда до конца дня дожили? Или хорошо, когда вдруг еда оказалась какая-то? Вода чистая. Вода, что есть, например. Им сказать, а вы знаете, что в мире бушевал коронавирус? Они скажут, серьезно? И как? Отбушевал? Говорят, все же так переживали. Вакцины были. От чего, спросят они? И что, кому-то досталось? Поэтому сытая жизнь американских и европейских бюргеров вызывает во всем мире однозначную реакцию, как и заявление из «семерки». Да, угроза энергетического коллапса заставила метаться европейских политиков. Вся ця ідеологія, знаєте, що золотий мільярд, який там зараз загибається, все це закінчилося і так далі. Ну, це все абсолютно така звичайна антизахідна риторика, яку завжди застосовував ще Радянський Союз в свій час, показуючи і розказуючи, що вони являють якийсь альтернативний шлях розвитку. Цей альтернативний шлях розвитку, от скільки він не показувався 70 років, чомусь не зміг світу нічого запропонувати. Між тим, все, що насправді пропонує західна взагалі система, це не якийсь експорт чогось. Вони в себе облаштували певне життя. Ну, облаштуйте своє життя. Не треба нічого робити. Зробіть краще. Чому ви в своїй Росії чи десь в якісь там інших країни, які постійно от розповідають про ці якісь, що от Захід якийсь не такий. Ну, зробіть краще. Чомусь цього не відбувається. І чомусь замість того, щоб протиставити якийсь інший, більш кращий спосіб життя, протиставляють завжди якісь погрози, тероризм, вбивства, війни. Чому? Незрозуміло. І насправді, скоріш за все, тому що ну, немає чого пропонувати. І, в принципі, росіяни це вже ну, якось так і визнають, і говорять, знаєте, ну і не треба, ну і не будемо. Ну і не треба нічого пропонувати. В принципі, от у нас отакі от чорті що, ну от ми це чорті що і експортуємо. Ну от так вони приблизно і кажуть, от послухайте. Вот эти постоянные разговоры про то, а что мы можем предложить миру? Да пошел он нахрен, этот мир! Сергей Александрович, пошел он нахрен, и мы ничего никому не должны предлагать. Вот сегодня оттолкнемся, так сказать, от того, я всегда это говорил, сегодня оттолкнемся от того, что мы особые, нам надо выстроить себя, а что касается предложений, кому надо подтянуться. И в чем же эта особость? Ну, ця особисть, от, в принципі, тільки в тому, щоб створити для всього світу якісь проблеми. Про що вони також дуже хизуються. І ну, десь, я не знаю, там 50% всього, що продукує російська пропаганда, це насправді розповідання про те, як ми всім влаштуємо проблеми. От, буквально давайте підбірку цю подивимося. Не треба оправдуватися. Ні. Да, це ми вам. Британцы создали высокие цены на энергоресурсы. И ешьте, жрите, европейцы, высокие цены. Вот вам огромные цены на нефть. Вот вам огромные цены на газ. Вот вам шоплифтеры в Швеции. Хотите еще? Давайте, враждуйте с нами дальше. Ваши власти, европейцы, кретины. Они могут только одно – враждовать с Россией. Им наплевать на ваше благосостояние. И если они будут действовать и так и дальше, мы устроим вам еще более сладкую жизнь. И нам все равно, как сложится ваше будущее. Нам важно только наше будущее. Ни грамма, ни кубометра, ничего, что идет из России, не должно идти в Германию. Ничего. Представляешь, как они довольны, что я не во власти? А представляешь, если бы во власти считали так же? Если бы взяли и отрубили им все поставки. В Средневековье вогнать, чтобы там находились.
И Турция получает недорогой российский газ. И смотрите, никто нам сейчас не говорит о том, что в Турции отключают кондиционеры, что туркам запрещают мыться, что турецкие хамамы закрылись, потому что нечем их отапливать еще. Нету этого. Почему в Европе это есть? Потому что разница в подходе приводит к разнице. Я думаю, что если бы закрылись хамамы, турки бы вышли из НАТО в тот же день. Слушайте, в Германии пиво подорожало, немцы еще никуда не вышли. На 6% всего, надо на 600. Сейчас Япония собирается запускать АЭС даже после Фукусимы. Поэтому с этой точки зрения это очень важный фактор. Им надо запретить. Что? Им надо запретить. У них было запрещено, я напоминаю, вот в этом году они сами себе... Они не умеют строить АЭС. Конкретно им строили даже не они, как мы все дружно знаем, а американцы. Им строили систему водозабора. Это мы все прекрасно знаем. Они слишком близко находятся к нашим границам. Мы должны запретить им строить АЭС, который мы не сертифицируем. Ну, то такі, знаєте, все кругом це. Між тим, результат західної політики взагалі останніх 30 років був в тому, що і на цій території пострадянській нарешті почалося якесь більш-менш цивілізоване життя, в якому існують там холодильники, телевізори, пральні машинки, чого насправді, ну, практично не існувало до розвалу Радянського Союзу, що було таке дуже-дуже таке дике. І от зараз Росія розповідає про те, що вони можуть все це зруйнувати. Ну, вони можуть це зруйнувати, але треба розуміти, що вони можуть це зруйнувати рівно тільки на своїй території. Тому що весь інший світ, от він як жив, і як переживав різні сплески і падіння, от він так чудово переживе і оцю істерику росіян. І якщо з кимось щось станеться, то це тільки з самими росіянами. Тому не варто думати, що можна відгородитися від світу і жити якимось комфортним життям. Ні, це буде некомфортна резервація. На сьогодні все. Зустрінемось.